на камеру. Сміялися тоді. А були такі, що не пахали. Ну і що? Ну і батько пахав. Риба ж була. Ну, так він пахав собі, щоб? Ну, собі ж пахав. Дві корови я мів, кобили та лоша. От і це вже вважався куркульом? Ага. Туди? Угу. А дід чим займався? Що? Батько тут робив то саме? Ми? Ага. Ну, робив у лісні часі вже до того. Собирався. Отой. От обов'язок переїжджати. Я би був раніше переїхав, щоб не були ці рвачі. А то ці лівшуки ж вони робити не робили такі, легкобитки. А такі ж оце ж красти. Все ж от своїх завісило. Забрали кобили, корив. І з хати ж вигнали, що колоси пішли. От такі то діла. А де ви жили? Що? А де ви жили, як з хати вигнали? А це з якої хати? Ото що в кінці? Ото що, це гайок де ж. Це казала Катя. Знаєш, що то із матерею висниці робили? Ага, знаю, так. Да. А її дочка вже мусить її робити тут, ага. Це коло церкви. Вона ж там. Наказала, є газета, так одна та є. Євшуки ж оцього. Не знаю, де вже пан, той був, мати нічого не розказував, мати чи не знала. А серця я, що той, що євшуки вирізали були там, хто це був у мельника. Вона заховалася в погреб за бочку. Так за бочкою висаділа, тут зарізали були. І вони ограбили її. І так оце тобі. Їм за це нічого не було? Так ніхто ж не той. Тоді ж їхні права більшовики ж були. Вони ж більшовики були. У мостах був Яков, головою сільради був. А рядом жив оце хата своє. Де бошка то страси звернуті, як воно та хата була одна. А та старіша хата там була. У того Євшука було дві дочки. А це Миколайці, той батьків брат рідний, Сашко був, він умер. Давно? Да, ну війну не знаю. На війні чи? Ні, вдома. Він з того сміни прийшов, був больний. Собі відправляли на роботу, хто був у козаках, були поліції, хто були, як тих відправляли. Ну і козаки ж такі ж. Земля була, і парикони було. Думали, лотарку купляти, щоб розжитися, ну, де жити. І тут колективізація. Колгоспи не йшли. А брат його, ну і той, що совєті, не знаю, що себе чи був, чи не був, ну, хвато, що райком був у другому селі. І голова це вже, що тут був, значить, де двоюродний брат був другим заступником секретаря. Він так, він не жить. Голова ж той подзвонив. Тому ж. Що колгос знайдуть. Приїхав то їхній брат двоюродний. І значить. Давай. Каже їм, що чого, мов, ви не йдете. Хочете, щоб у куркулів вас засчитали. Колгос знайдуть, значить, куркулів. Вони заберуть, а вас у Сибір відправлять. Ну, вони согласилися. Пошли жили. Колгоси робили. А тоді коло села то пахали. Ну, ще ж зажиточні були, де обідали,
трошку варили. І наші на той. Пісню це співав, що «Устань, Ленін, не подивися, як ми в колгоспі розжилися. Стоїть клуня, особока була розкрита, стара хата без сінець, не корови, не свині, один Сталін на сіні». Оце таку пісню співав. Ну, хтось доніс же цьому брату двоюродний. Як той брат двоюродний приїхав, як із тим, тоді вже НГБ було, НГБ сам, яким же начальником приїхали, і так побили його були, що він, той, ну, починки вони відбили. А він вийшов, і ти я з цього кабінета. Де був. Так додому дійшов, на другий день у больницю, як тиждень побув у больниці і вмер. А це брат двоюродний так побив? Ага, так двоюродний брат і так побив. А в Матіївці поліцаї були чи в Батурині? Були. А хто такі? І в Матіївці були, і в Батурині були. Ну тут німці були, ти ж з ними зустрічався? Німці були, усякі були німці. Оце як вже ж ти є. Наші вже після німців, не при німцях я вже той. Але ж знову кажу, то до Кочугури, там же дорога була низька, це посипали її трохи. Uh-huh. То низька була дорога туди. І то німці Лежньовку слали. І отут Опіянці, теж городищечка, і до самого мосту, теж Лежньовка була. Як я возив мадярі пиляї було, і грудять мені, а я ще ж пацан був. Так ти зробив скільки? 14 було? 12 годин. 12? 12 годин було. Ну, як було, хочеш на роботу. І що вони платили, хорошо? Колгосп платив. Який колгосп при німцях платив? Общинний двір читався. Общинний двір? Угу. І що вони платили? Не був, що там не давав, що платили. Воно сюди мирний. Я вон тому був. Ну, на роботу ходив, а ми построїли були оце ж від клубу і Батурин до самого того. Баня то була, ага. На горі, туди мис був построєний. Так я возив і тую і метровку раз з кожного двору. Общини було, тільки я дві підвози, я вийшов, община мала, у нас була так. Я один був із того, з общини, і я тому за Шумайківкою паяли ж на мисці, да, і поліцаї собі паяли. На що ми спали? Коли приходить, та я моргатка та що, то та, то в очках гірка була, вона ж тоді була там, посильною все сиві, вона що колгоспу була. Приходить наш і каже, їдь до того, до общини. Приїхав я до общини, вони два тих же козаки. Ну, вони саме з Куриї, а стояв їхній батальйон чи рота у Рожосвенному. Вони були в відпустку, а саме проходив колпак, як їх, значить, визвали, щоб пішли. Я був підводчим у лісі. І тоді дорожні туди приїхали, а там вже що, нема нічого. Дядько один приходить, каже, тікай, каже, сюди, каже, їдь прямо по загородами. А там, каже, буде вулиця, вийдеш. Тікай, то каже, тут, каже, нема вже нічого. В смислі, німців нема вже? Та нема тих вже.
козаки не були. Mm. Тут вліво повертає, тут доріжка була. Добровольці були. Ага. За себе, не дійшли козаки, год, молодий ще год, способний, все. А хоч на роботу, хоч козаки йде. Хто в козаки йшов, поліцію. Жити треба було. Заберуть, забирали ж. Булочина, мати варка була вдома в Германії. Ага, я знаю. А мені було, це ж як вже ти є. Я кодай пас. Не було, кажу, що значить, наглядав, що буває, ніхто не забрав, бо самі не пошли куди коні. Так я тут був вдома. Німецьких коней пас? Це свої, мостовських. А. Ну. І чогось у мене мати, що сказала, я говорю, це ж 70 років пройшло. Так. Щоб я поїхав на Голубівку. Я виїхав туди. Лісом, так, на Сагиня називається. Коли поїзд такий вже останнє сніж вже. Я хвалився, що таке було в мені. А казали, в теплоці був німецький снайпер і стріляв. А йому там видно було. Я тоді завернувся назад. А там ремонтовий був, ну, проїхав вже кілометрів, і мені так повтора. Коли мене раз, і твої. Вони за коня і мене садили. Їх, не знаю, чоловік шесть чи п'ять. Це ж німці. А один по-русски балакає. Він питає мене, відкляти, що таке. Кажу, живу там, кажу, а СССР, кажу, тут, не кажу, от, мати послала, щоб я заїхав. І цей наш один німець такий, кримки такий в очках з рацією. Як це наш каже, передай наші, скажи, що так і так. Вернеться. І він наш передав, і той наш німець той, що це що той, що в очках був, що передавав, так, щось таке. Настає по їхньому мужкарі по-німецьки, я не знаю. А сьогодні вони каже, не вийшли, каже, не чого, сідай і їдь, каже, собі. Ну, я йду. Сів на коня і поїхав. Їхав спокійно, а тоді вже як приїхав, вже той. Ну, з півкілометра, тоді вже бігом поїхав. Так, отак я мені мовив.